Вітаю, друзі! Ви на каналі «Корисний Excel». Відносно нещодавно в Excel з'явилися нові формули, які повністю замінюють зведені таблиці, за допомогою яких ми можемо з легкістю аналізувати наші дані. Ці формули усувають найголовніший недолік зведених таблиць – це ручне оновлення при додаванні нової інформації в масив даних. Хто здогадався, про які формули піде мова далі, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ми починаємо. Але спочатку не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. За основу ми візьмемо відкриту інформацію по рейтингу недієздатності держав за 2023 рік, тобто топ-10 цих країн найнедієздатніших, плюс Україна. На жаль, Україна зараз в нас на 18-му місці. І давайте подивимося, з чого складається ця наша таблиця. Це країна, рік. 23-й місце, яке посідає в рейтингу ця країна, та індикатор – це той чинник, за яким оцінювався рейтинг недієздатності держав. Отже, і звичайно, що в цій таблиці є відповідно стовпчик із значення. Як я вже зазначав у вступі, зведені таблиці, звичайно, є дуже потужним інструментом для аналізу даних, але найголовнішим недоліком – зведених таблиць є те, що їх потрібно ось так правою кнопочкою оновлювати, і відповідно це вносить деякі незручності для користувачів. Але сьогодні я розповім вам про нові, відносно нові формули. Це Group By, одна з перших формул, які ми розглянемо. Отже, формула Group By. Давайте я ось цю таблицю зведену я скрию, а ось тут поряд почну вводити цю формулу Group By. До речі, ці формули доступні в офісі 365, тобто не у всіх версіях Excel ці формули доступні, тому, будь ласка, перевіряйте вашу версію Excel самостійно, щоб зрозуміти, чи зможете ви скористатися цією формулою. Отже, я ставлю «Дорівнює», вводжу Group By, ось ця формула вже в мене тут з'являється. І що ми тут бачимо? Спочатку потрібно внести raw fields, тобто дані для рядків. Давайте зробимо, це в нас буде країна, крапка з комою, разом з заголовком нашої розумної таблиці ставлю крапку з комою. Тепер нам потрібно виділити дані, тобто це саме ті значення, які будуть в нас відображатися в нашій, умовно кажучи, зведеній таблиці через формулу. А це в нас стовбець із значеннями. Виділяю його. До речі, я виділяю як Ctrl-Shift і стрілочкою вниз. І тоді весь стовпчик, він в нас виділяється. Ставлю крапку з комою. Далі нам потрібно обрати формулу, яка буде саме групувати наші дані. Тобто це тут дуже великий перелік цих формул. Це і сума, і відсоток від, і середня, і медіана, і рахування кількості там цих значень, і максимальне, мінімальне, там і так далі. Для наших даних, тому що це в нас рейтинг, я оберу формулу average, тобто це середнє значення. Ставимо крапку з комою. Далі мені потрібно вказати значення від 0 до 3, чи показувати наші заголовки. Тут є 4 варіанти введення. 0 це буде ні. 1 так, але не показувати. 2 ні, але створити.
я оберу трійку, так, і показати. Тобто я хочу, щоб ось ці назви наших заголовків в нас були в нашій майбутній зведеній таблиці через форму. Натискаю крапку з комою і дивлюся далі, що в нас тут буде показуватися. А тут ми повинні обрати одне з 5 значень відповідно до підсумків. Тобто 0 – це немає підсумків, 1 – загальні підсумки, 2 – загальні та проміжні підсумки, мінус 1 – це загальні підсумки вгорі, і мінус 2 – це загальні та проміжні підсумки вгорі. Тобто це такий аналог управління зведеними таблицями. Якщо ви користуєтеся зведеними таблицями, то ви натискаєте на відповідні кнопки в меню інтерфейсу Excel. А так як це зведена таблиця за допомогою формули, то тоді нам потрібно обрати одне з цих значень. Отже, мені потрібні лише просто загальні підсумки. Я тоді вводжу одиничку, крапка з комою. Далі мені потрібно обрати сортування. Тут все просто. Якщо вам потрібно зробити сортування по алфавітному порядку, то ви вводите одиничку. Якщо за зворотнім напрямком, за зворотнім порядком алфавіту, то тоді мінус один. Мені, звичайно, потрібно, щоб наші країни, вони були розташовані по алфавіту. Відповідно, я ставлю одиничку. І можна, в принципі, закривати дужку. Ці два інші параметри поки для нас не важливі. Ми їх тут зараз не можемо застосувати. І, в принципі, їх застосування – це тема для окремого відео, яке, сподіваюся, вийде в найближчих випусках на каналі. Тому слідкуйте, будь ласка, щоб не пропустити таке або подібне відео. Отже, я дужку закриваю і натискаю на N. І дивіться, яка магія в нас тут з'явилася. Ми отримали зведену таблицю, як звичайну зведену таблицю. Звичайно, що вона тут трошки має не таке форматування, яке б нам хотілося, але це ми зараз швиденько виправимо. Отже, робимо легке форматування наших значень. Давайте ось так. Зробимо заголовки наші такі жирним шрифтом і підсумок також жирним. І тепер, відповідно до заголовків, трошки уточнюю. Ось ми тут поставили трієчку, тобто створювати та показувати заголовки. Якщо я натисну ось тут на 0 введу, то тоді, як бачите, в нас тут не буде цих заголовків. Але й відповідно нам тоді потрібно виділяти зведену таблицю без наших заголовків, інакше ось наш заголовок піде в поле нашої таблиці. Які варіанти ще тут ми маємо? Ні, але створити. Ну давайте зробимо двічку, введемо, що воно. Як бачите, тут в нас показує як поле рядка 1, значення 1. І ми обираємо нашу трійку, щоб показати заголовки нашої таблиці. А що робити, якщо нам потрібно додати ще один стовпчик з даними? Наприклад, місце, яке посідає ця країна в цьому рейтингу. Тобто після нашої країни я хочу додати стовпчик rank, тобто місце, рейтинг. Для цього ми скористаємося формулою HStack, тобто ми поєднуємо стовпці даних. Я після стовпця країна ставлю крапку з комою. Ну, перед цим, звичайно, що я ввів формулу HStack. Я додаю другий стовпець до стовпця країна, закриваю дужку, натискаю на Enter. І, як бачимо, наш стовпець з'явився поряд з нашими країнами. Давайте ми його трошки підкоригуємо, підформатуємо. І ми зараз бачимо,
які країни займають яке місце. А давайте змінимо порядок, щоб спочатку в нас було місце, а потім країни. Для цього я змінюю місцями наші значення стовпців. Між ними, звичайно, потрібно поставити крапку з комою, а цю крапку з комою видалити і натискаю на «Е». І тепер ми бачимо, що наші країни розташовані відповідно до місця в рейтингу. Тепер давайте подивимося, що буде відбуватися, коли ми додамо ось в цю таблицю якісь інші дані, тобто дані з іншими країнами. Давайте я візьму дані із кінця списку, тобто це будуть такі найбезпечніші, найнадійніші країни. Це в нас Норвегія, Фінляндія та інші. Давайте ось ці три країни візьмемо і я її додам. Ось, як бачите, наша розумна таблиця, вона автоматично продовжилася. І тепер давайте подивимося, що в нас тут із нашою формулою. Як бачите, нові країни в нас додалися, але тут щось із форматуванням. Бачите, тут підсумок в нас тепер не жирний, тому це потрібно виправити. Давайте я ось ці дані, я їх відформатую. А щоб автоматично відформатувати підсумок, який в незалежності від того, в якому місці він буде розташований, нам потрібно скористатися умовним форматуванням. Для цього я виділяю діапазон таблиці так із запасом, щоб умовне форматування застосовувалося саме до цього діапазону. І відповідно натискаю на умовне форматування, керувати правилами, створити правило, використовувати формулу для визначення клітинок для форматування, обираю. І в полі форматувати значення, для яких ця формула має значення істина, я вводжу дорівнює і далі вводжу знак долара, далі x2, тобто це перша клітинка цієї таблиці цього діапазону, x2 дорівнює подвійні лапки, вводжу слово підсумок, знову подвійні лапки. Тобто, що це значить? Що якщо клітинка в першому стовпці нашого виділення буде дорівнювати підсумок, її потрібно відформатувати відповідним чином, який ми зараз зробимо. Давайте зробимо заливку ось таку світло-синю, так? І щоб шрифт в нас був такий напівжирний, тобто жирний. І натисну на ок, і ще раз на ок, і тут ще раз на ок. І як бачимо, наш підсумок, він одразу підсвітився синім кольором. Ось це форматування я можу прибрати. І таким чином ми маємо відформатовані підсумки. Ну, а заголовок таблиці, він завжди буде в нас на місці, тому ми можемо його вже вручну відформатувати на наш смак. Як бачите, за допомогою умовного форматування ми зробили динамічне оформлення нашої таблиці. Давайте це перевіримо. Наприклад, я зараз приберу країну Норвегія з нашого масиву даних і ось видаляю Норвегію. І давайте подивимося, що там в нашому підсумку. Як бачите, підсумок в нас залишився відформатованим відповідним чином, так як ми це зробили. Отже, з формулою group by ми розібралися, але що робити, якщо потрібно, щоб, наприклад, додати індикатор в стовпці, а значення в нас були ось тут всередині. Для цього, звичайно, формула group by не підходить, а для цього підійде формула pivot by. Давайте поряд я натисну дорівнює і введу цю формулу в нашу клітинку pivot by. І що ми тут бачимо? Нам потрібно вказати поля для наших стовпців, тобто для наших рядків. Ми аналогічним чином через формулу hstack вкажемо два стовпці. Це в нас рейтинг, крапка з комою та наші країни. Закрию дужку, поставлю крапку з комою. Далі
Нам потрібно вказати поле, яке буде в нас вказуватися в стопцях. Це в нас буде індикатор. Індикатор українською для кращого нашого розуміння. Крапкою з комою. Тепер потрібно вказати стовбець із даними. Тобто це в нас стовбець значення. Крапка з комою. Далі вказуємо функцію average. Крапка з комою. Далі ми повинні вказати, чи вказувати або показувати заголовки нашої таблиці. Я обираю трійочку, тобто так показати, крапка з комою. Тепер потрібно вказати, чи потрібні нам підсумки. Так, мені потрібні лише загальні підсумки. Я ставлю одиничку і закриваю дужку. Ще, до речі, можна додати сортування, що мені потрібне сортування за алфавітним або за зростаючим порядком сортування. Закриваю дужку і натискаю на Enter. А в мене тут помилка, тому що в мене тут є скриті дані. Я лише ось тут просто додаю клітинки, щоб наша таблиця нам показала. І тепер, як бачите, ми отримали таку зведену таблицю, яка показує рейтинг недієздатності держав за 23 рік, відповідно, лише декілька країн. І давайте трошки відформатуємо нашу таблицю. Значення зробимо ось так ми. Відповідно, жирним виділимо наші заголовки. Зробимо переносити текст і трошки розширимо. Так, і що ще потрібно зробити? Ну, це, звичайно, виділити підсумок. Це ми зробимо аналогічним чином, як і в попередньому варіанті, тобто через умовне форматування. Натискаю на умовне форматування, керувати правилами, створити правило, використовувати формулу для визначення клітинок для форматування. І тепер натискаю на дорівнює в цьому полі знак долара. Це в нас перша клітинка AC2. Вводжу AC2, дорівнює подвійні лапки, вводжу слово підсумок, подвійні лапки, і тепер форматувати, і давайте трошки по-іншому відформатуємо, наприклад, ось такий помаранчевий колір, і межі, давайте додамо межі зверху та знизу, ось така буде лінія, і звичайно, що шрифт напівжирний, натискаю на ок, і ще раз на ок. І, як бачимо, автоматично наші дані підсвітилися помаранчевим кольором. І давайте порівняємо нашу зведену таблицю із таблицею по формулі. Як бачите, наша формула, вона автоматично оновила дані відповідно до наших даних в масиві. Зведена таблиця, вона так і залишилася без додавання нових країн. Щоб їх додати, потрібно натиснути по ній правою кнопкою миші і натиснути на «Оновити». І, відповідно, наші дані, наші нові країни, вони з'явилися. А в таблиці на основі формули ці дані в нас автоматично оновлюються. І це є найголовнішою перевагою щодо роботи із таблицями через зведену або через формули Pivot By та Group By. Давайте ще раз я видалю всі інші країни, окрім України та перших 10, і подивимося, що в нас відбудеться. Як бачите, формули, вони в нас автоматично одномоментно оновилися, тобто в нас немає тепер там Норвегії та інших країн. А ось в зведеній таблиці Фінляндія та інші країни, вони залишилися. Щоб їх прибрати, потрібно оновити зведену таблицю. Тому, друзі, це ось такі дуже корисні формули. Швидко та легко допоможуть у вашій роботі з даними з метою їх аналізу та відповідних висновків, які ви можете зробити на основі ваших даних. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки,
Натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І, звичайно, прокоментуйте це відео, як вам ці формули взагалі, чи використовували б ви їх у своїй роботі. А ми з вами побачимося в наступному відео. Слава Україні! Побачимось!